книга Володимира Федоріна «Гудбай імперія. Розмови з Кафкою і Бендукідзе», як на мене, одна з найбільш таких відомих книг от серед в колі тих людей, які цікавляться реформами, цікавляться економікою в Україні. Але вона от разом з тим, в мене враження таке, що вона чи не прочитана, чи люди от читали і вони не до кінця зрозуміли про що там йдеться, що їм розповідають. Чи вони думають, що ну поговори собі, а ми собі зробимо по-своєму. От якось така все, що розповідає Каха Бендукідзе про те, як він робив реформи в Грузії, про те, що варто було робити в Україні, про те, як треба ставитися, скажімо, до тої ж корупції і боротьби з нею. Це наша мега-тема, яка в нас не злазить, там у нас вже останніх 5 років, ми вже так це з тим боремося і ніяк собі з тим не можемо дати ради. Таке враження, що українські еліти, вони поставили собі за мету от зробити все всупереч, такий собі антибендукідзе, от ми будемо робити, і от все одно нас вийде, бо тому що от ми такі українці, тверді, переконані, і йдемо рішуче вперед. Говорить людина, що, хлопці, що без стимулювання приватного інтересу, без того, що податки будуть невеликі, а вести бізнес буде зручно, от у вас не вийде, не вдасться вам провести реформи, не вдасться вам досягнути економічного зростання, і ви все це в кінці кінців завалите і ставите під загрозу саму Україну. Ну, ні. Наші люди переконані, що є наші реформатори, що є якісь стимули, а головне це, щоб було більше державного контролю. І це так було і за часів Петра Олексійовича Порошенка, і за часів нашого новообраного президента Володимира Зеленського. Ну, знаходять тоді Роман Насіров намагався все всіх переконати, і в тому числі у 2014 році дискутував з Кахою Бендукідзе відносно того, що от ми йдемо в Європу, і там податки високі. І в нас повинні бути в Україні високі податки. А коли йому, як турку якомусь розказує, що чоловіче, ти нас не рівняй на нинішньому рівні нашого економічного розвитку з тим, що відбувається в Європі. І це в Фінляндії чи в Німеччині. Там, якщо високі податки, то там кожен німець знає, куди ці податки. Податки витрачаються. А українці віддають ці свої податки. По-перше, вони у нас дуже високі, а по-друге, що ми їх віддали, і вони всі кудись канули, як в чорну діру. Ми не знаємо, куди вони ті гроші поділися. Ми не отримуємо на ті гроші тих послуг, які ми мали би отримувати навіть при тому рівні оподаткування, який у нас є. Ми не маємо тих ні на рівні комунальному, ні на рівні державному. Армія неефективна, транспорт працює не так, як треба, тим не менше, ми от отримуємо колосальну кількість пільговиків, армії молодих пенсіонерів, тому що до цього часу у нас так і не розібралися з тим. Знов-таки Каха Бендукідзе в цій своїй книзі говорить про те, що в Японії люди маніпулюють і з віком виходу на пенсії, і з пенсійними виплатами. А у нас пенсійний фонд і Міністерство соціальної політики, вони от з 15-го року вже кілька разів намагаються створити провести верифікацію всіх отримувачів пенсії і пенсійних виплат, але в них от ніяк не виходить. Вже і грант Європейського Союзу дали, щоб скласти список цих наших пільговиків. Не виходить. Тут не можемо. Ну, ніяк не можемо. І віримо в те, що от головне – це побороти корупцію. І про корупцію Каха Бендукідзе говорить абсолютно не те, що намагаються робити наші реформатори. Говориться, що хлопці, що це не є мега-мета. Що, да, треба створити умови, коли вкрасти буде неможливо. Коли заробляти на корупційних схемах буде надзвичайно складно. А як це досягається? В першу чергу серед це повинно бути дуже прості і зручні правила ведення бізнесу. Що чиновник повинен працювати в рамках закону, закон описувати економічну реальність, і воно повинно бути просто. Не треба оцих ускладнень, не треба тої ситуації, коли в нас в законі написано одне, а в підзаконному акті інше. І коли створюється ситуація, що чиновник може думати і обирати. А як він вирішить? Так, як по закону, чи так, як по підзаконному акту? Знову таке питання, ці всі ідеї справедливої приватизації, переглянути результати, забрати і поділити знову по-справедливому. Говорить же ж людина, люди добрі, у вас так всі активи будуть токсичними. Що якщо якщо ви почнете цю боротьбу за справедливість, то ви фактично приречені на економічну стагнацію. Так, от він, буквально Каха Бендукідзе приводить в приклад Азербайджан і говорить, що от там таке, як він каже, дослівно протестантське злодійство, що от вкрав чиновник якісь гроші, чи з бюджету, чи незаконний спосіб заробив. І якщо він
побудував завод, якщо він якийсь не вивів гроші з країни, а вклав їх в цю країну, ну, значить, можна це йому і пробачити. І пробачається. У нас же в Україні підхід, що ми будемо слюною аж сходити, що ми цих всіх корупціонерів там перестріляємо, знищимо. Ми побудуємо справедливе суспільство. Значить, воно буде бідне. Ну, от бідне буде. Будемо ходити в подертих штанах, заглядати, де хто як живе, рахувати. Активи будуть токсичними, ніхто сюди інвестувати не буде. Перспективи економічні будуть, м'яко кажучи, поганенькі. На жаль, попри те, що прекрасна книга і перекладена навіть українською мовою дуже добре, якось от сказати, що вона прочитана і зрозуміла для української істеблішменту українського, чи навіть для наших, так би мовити, тих, хто цікавиться, бодай, економікою і намагається її якось описувати, не можна. І оце найпаскудніша штука, яка може бути.